Моя службова машина, яка працювала на Донеччині, в районі, на нашу перемогу, але загинула в спальнику Дніпра. Ці кадри облетіли всю Україну на ніс. Палене авто керівниці патронатної служби 93-ї бригади «Холодний Яр». На цій автівці Аліна Карнаухова приїхала до Дніпра у відрядження організовувати роботу рекрутингового центру. Геть вигоріли каркас та пара шин. Це все, що залишилось від автівки голови патронатної служби 93-ї бригади. Саме цю машину в ніч проти 8 вересня намагалися знищити палії. Приблизно о 4-й ранку автівку облили горючим та підпалили. Машина, на жаль, знищена під ноль, вона не підлягає ніякому відновленню. Палили машину саме з такою метою, підклали, скоріш за все, чи облили передні коліса, як нам зазначили експерти, які приїхали з ДСНС. Тобто все було зроблено для того, щоб максимально за короткий час знищити машину. Навіть якщо б її вдалося швидко потушити, вона б все одно не підлягала відновленню. Спалена авто була на службі у 93-ї бригади. Саме на ній Аліна разом з побратимами неодноразово їздила на навчальні полігони у шпиталі та фронтовими дорогами палаючої Донеччини. На цю автівку по копійки збирали люди. Цю автівку нам придбала благодійна організація. Це машина патронатної служби, яка працювала на Донеччині. Патронатна служба опікується пораненими бійцями, сім'ями загиблих та сім'ями зниклих безвісті. Тому вона буває часто в відрядженнях по території всієї країни. Розпач та злість – це все, що відчуває наразі військовослужбовиця. Каже, авто прослугувало лише півроку. Мені там були декілька зауважень, що треба було поставити на парковку. Але я не відчувала загрози, що я маю в своїй країні, в тиловому місті, ховати свою машину, яка працює на перемогу. Тобто сьогодні спалили машину військову, завтра мені що, боятися йти по місту, що мені хтось під ребро ніж встромить? Підпали авто у цьому районі Дніпра геть не рідкість. Ще одну знищену машину, на цей раз цивільну, побачили просто у сусідньому дворі. Правоохоронці наголошують, більшість паліїв – молодь, серед яких багато підлітків. Часто навіть із залежностями від алкоголю, азартних ігор чи наркотиків. Чи не всі вони діяли за вказівками російської агентури. Їх вербують через групи в Телеграмі для швидкого заробітку. Було встановлено, що в цьому році спецслужбами Російської Федерації в соціальних мережах та телеграм-каналах активно проводяться дії щодо вербування молодих людей. Легкі та великі гроші – ось що спонукає паліїв до активних дій. Втім, у Службі безпеки України запевняють – обіцяних грошей хулігани не отримують, бо росіяни їх кидають. Натомість цих зловмисників чекають реальні строки. Не виняток і цей випадок. Вже найближчим часом правоохоронці обіцяють подробиці. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.